Ти в Україні ФОП? Які це технічно складні побутові товари та який же облік цих товарних запасів? Маю для вас свіже роз'яснення податківців щодо нашої з вами улюбленої теми. Це такий маленький сарказм. Отже, перше. ФОП повинен вести облік усіх товарів у випадку, якщо він продає товари, серед яких є технічно складні побутові товари. При цьому наголошую, що облік ведеться на всі товари, без виключення, а не лише на технічно складні. Податківці також наголошують, що так як ФОП здійснює реалізацію технічно складних побутових товарів, які входять до переліку, відповідно на нього поширюються вимоги порядку номер 496 щодо ведення обліку товарних запасів на загальних підставах стосовно всіх видів та категорій товарів. По-друге, у разі продажу технічно складних побутових товарів лише на одній торговій точці обов'язок вести облік товарних запасів розповсюджується на усі торгові точки ФОПа, оскільки законодавством передбачені вимоги до суб'єкта господарювання, а не до його структурних маленьких підрозділів. Тому ведете облік товару на всіх торгових точках, навіть якщо технічно складні побутові товари продаєте лише на якійсь там одній з них. Третє. Якщо товар від постачальника надійшов за однією накладною, а ФОП здійснює діяльність у декількох місцях продажу, товар розподіляється між торговими точками за допомогою внутрішніх накладних на переміщення товарів. Оригіналом первинного документу, що має зберігатись на торговій точці, в такому випадку і буде така накладна, створена, тобто, самим ФОПом. Якщо у вас виникли запитання щодо процедури або вам необхідна допомога в оформленні документів як в Україні, так і Іспанії, тоді шукай сайт «Interesslitimes» від Маргарити Акуліної в Google. І ми в курсі останніх змін в законодавстві як європейському, іспанському, так і українському. І спеціалізуємось на складних випадках. Консультації в нас коштують від 20 євро. Отримай рішення вашого завдання швидко та професійно. Записуйся прямо зараз на сайті або безкоштовно. На цьому ж сайті користуйся допомогою робота Нюші. Робот Нюша допоможе з усіма підводними каменями та деталями, як в Іспанії, так і в Україні. Знай ти свої права і вмій ними користуватись. Шановний, зачекайте, будь ласка. Ти у пошуках бухгалтерських, юридичних та перекладацьких послуг Interesslitimes пропонує рішення в Іспанії і Україні. Бухгалтерські послуги та фінансові рекомендації включають в себе спрощене оподаткування для ФОП, введення бухгалтерського обліку, податкове планування та оптимізація. Отримай пораду, коли вона потрібна, лише за 10 євро. Або, наприклад, юридичні послуги від 25 євро, включаючи допомогу в реєстрації бізнесу, юридичний супровід, написання та виправлення договорів, консультації щодо захисту інтелектуальної власності, включаючи реєстрацію торгової марки та патентів, підтримка у питаннях міграції та отримання громадянства в іноземних країнах. Або перекладацькі послуги від 25 євро, включаючи технічний переклад сайту та комерційний переклад документів європейськими мовами. Знай, Interesslitimes поруч, коли це важливо. Сила у простоті, без офісів, завжди на зв'язку. Ці важкі часи, ваша впевненість у завтрашньому дні починається сьогодні. З Interesslitimes. Залишились питання? Дивись закріплені відео. Ти шукав і чекав, як створити скаргу, діловий лист, заяву або контракт? Чи швидкі юридичні та фінансові поради? Чи письмові переклади, щоб донести свою думку іноземною мовою? За 2 хвилини лічені робот Нюша знає та може усе. Тепер проблема вирішується без заповнення купи дурних форм. Просто напиши Нюші, чого ти хочеш, і миттєво отримай відповідь. Спробуй сам. Шукай нас в Google під назвою Interesslitimes і будь у тренді. І заходь на головну сторінку сайту, тисни на робота. Нюша, привіт! А які мені потрібні документи для реєстрації бізнесу в Україні і Іспанії?
Нюша, дякую, це не перевершена відповідь. Твої поради відповідають чинному законодавству Іспанії, ЄС та України. Будь ласка, переклади на ділову іспанську. Твої переклади ще не були такі чіткі та швидкі. Слухай, а я хочу тепер переклад з іспанської на ділову українську, а? Зможеш? Вуаля! Допоможи, будь ласка, скласти зразок скарги до ЖЕКу, щоб їх змусити цей ЖЕК відремонтувати пандус для людей з інвалідністю. Пандус розпався, а вони не хочуть працювати. Кажуть, що це не їх робота і в них немає грошей. Розумієш, а я не можу увійти додому. Допиши, будь ласка, закон, який мене захищає. Дякую за грамотну скаргу. Піду її роздрукую і вирішу свою проблему. Дякую. Ти найкращий, а її друг та радник. Я повернусь до тебе знов. Чекай мене. Люблю тебе. Цікавишся фінансами, правом та бізнесом між Іспанією і Україною? Тоді запрошую тебе у телеграм-канал Legal Trends. Там ти знайдеш збірку перевірених рекомендацій, мої конспекти та щоденник експериментів. Це не просто місце для нотаток, але й простір для значущих публікацій у двох юрисдикціях Іспанії та України. Обов'язково перейдіть, не пошкодуєш, підписуйтесь на канал Legal Trends і побачимось в наступних публікаціях.